Доброго дня. Пришла посилочка з Гірбесту. Замовляв на Black Friday. Пішла місяць. Кур'єрська доставка UTEC. Довго була на митниці в Україні. І доставка додому була разом з іншими посилками, які замовляв цей день, а також на 11-те. Новою поштою. Розпакуємо. Червоний. Все вказані всі параметри. Yellow black. Термометр від мінус 50 вказано до плюс 280 градусів за Цельсію. Та інструкція. На англійській мові. Вказано, значить, що от як правильно заміряти від двох батареїк типу 3А. Раз. Дістаємо сам апарат. Розуміло. Відкриваємо відсік батарейний. Так, все вірно. Дві батарейки типу 3А. Все, засвітився у нас. 20 градусів. Тобто і в нас бачимо світить 21. 20 градусів, світимо на руку 32, світимо приміром на монітор, розмірю на телефоні. В телефоні 26 раст, замірю приміром на кераміці. Дев'ятнадцять і шість. Замірю на руці. 31,7. Ну ніби працює. Є режим переключення Цельсія на Фаренгейт. Є режим включення-виключення підсвітки екрану. А також вимкнення лазера. І його увімкнення. Раст. Світлодіодну лампочку. Тридцять один. Вимикаємо підсвітку. 31. Все. Повинно бути по ідеї автовимкнення. Все працює обратно.